Про значні зміни і не тільки в Сент-Етьєні, але й в складі Дніпра йшла мова і в ході передматчевої прес-конференції головного тренера дніпропетровців Мирона Маркевича і хавбека Едмара. Так наставник зазначив, що дійсно йому не вистачає колишніх лідерів Канкави, Коноплянки і Калініча, які нині на провідних ролях у своїх закордонних клубах. Звичайно, що нам їх не вистачає, але ті футболісти, які прийшли, не можу сказати, що вони вже на 100% замінили на тих ігроків, але з кожною грою все краще і краще. Так що ми з оптимізмом дивимося в майбутнє. Один з них Едмар, порівнюючи Сент-Етьєн з якоюсь з вітчизняних команд, зупинив свій вибір на Луцькій Волині. Адже французи також укомплектовані переважно кремезними футболістами, які сповідують силовий стиль гри. Проте він разом з партнерами намагатимуться зробити гарний запас міцності перед майбутніми випробуваннями. Звісно, хочеться виграти дома особливо, тому що це дуже важливо, особливо такий турнір. Підсумовуючи мовлене, Мирон Маркевич лише констатував, що попри практично нові на сьогодні Дніпро і Сент-Етьєн, у порівнянні з минулим роком майбутній поєдинок буде непростим. І Сент-Етьєн змінився, і ми змінились. В них пішли футболісти, і в нас вони взяли нових ігроків багато, і ми взяли. Я не думаю, що Сент-Етьєн став слабіший. Команда мобільна, хорошо готова в фізичному плані, так що гра буде непростою.